Олег Ляшко, Радикальна партія. Оце чергове, здається, сьоме за останні три місяці звернення парламенту до Європейського Союзу – це прояв меншовартості. Це прохачі, які принизливо про щось просять. І замість того, щоб просити, треба бути сильними. Коли ми будемо сильними, коли в Україні будуть люди працювати, заробляти, коли буде сильна економіка і сильна армія, тоді не треба нікого нічого буде просити. Самі прийдуть і запропонують. Ви розвалюєте економіку. Мільйони людей їдуть по закордонах, шукаючи, де їм заробити. Учора збанкрутував Чорноморський суднобудівний завод. Після цього виходите, просите. Хто вам оголошував? Що дасть, крім подачок. Я не хочу, щоб ви принижували мою країну принизливими проханнями. Я не хочу, щоб ви перед кожним зустрічним стояли принизливо на колінах. Ми повинні бути сильними. Для цього треба відновлювати економіку. Чому в цьому зверненні до Євросоюзу немає вимоги про перегляд квот? Мізерні квоти, які ми вичерпали, зокрема, на мед за 10 днів цього року. А всі інші ми платимо мита. Чому у нас проводять розслідування проти наших виробників антидемпінгові, обмежують наші можливості продавати. Влада нічого не робить для того, щоб захистити національного виробника, для того, щоб захистити робочі місця українців, для того, щоб знайти нові ринки для нашої продукції. Ви продаєте землю, ви продаєте деревину, ви продаєте дешеву робочу силу і національні інтереси України. І після цього ви робите вигляд, що коли ви будете 20-й чи 50-й раз приймати звернення, від цього Україна стане сильною і захистить себе. Ні, не захистить. Тому що бідний і слабкий ніхто не поважає у світі. Щоб нас поважали, ми повинні бути сильними, піднімати економіку, захищати робочі місця українців і достаток українських сімей. От тоді нас поважатимуть. Колеги, через одну хвилину ми переходимо до прийняття рішення.